Загорілося побутове електрообладнання. Урядова комісія назвала причини пожежі в Одеському коледжі економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу. На своїй ФБ-сторінці Олексій Гончарук повідомив, що пожежа почалася на третьому поверсі. Далі вогонь поширився на інші поверхи. Евакуюватися звідти люди не могли, бо один з виходів був зачинений. Адміністрація коледжу ігнорувала вимоги пожежної безпеки, зазначив прем'єр. Зараз поліція з'ясовує, як в коледжі проводилися заняття з протипожежної безпеки. Згідно інформації, викладеної у допитах викладачів та керівництва, такі заняття та додаткові інструктажі проводились в навчальному закладі в вересні-листопаді поточного року. Але жоден студент, допитаний в рамках розслідування кримінального провадження, таких занять не пригадав.